Уряд подав проєкт бюджету на наступний рік. Там передбачено мінімальна зарплата 4173 гривні, мінімальна пенсія 1540 гривень. Тобто мізерні підвищення, а якщо перерахувати в євро, то зарплата залишається на тому ж рівні. Тобто зарплата в євро в Україні мінімальна десь 120 євро. Для порівняння, у Польщі 520 євро зарплата. І тому в Польщі десь більше 2 мільйонів людей сьогодні працюють з України. Президент, коли хвалиться, що 10 мільйонів людей отримали біопаспорти і мають можливість бачити Європу. Ну, це треба бути в таких рожевих, з такими товстими лінзами в окулярах, щоб не розуміти, для чого люди отримали ті біопаспорти. Вони не краєвиди Європи поїхали дивитися, вони поїхали як раби там працювати, щоб заробити і прогодувати свою сім'ю. І щоб раз у рік чи раз у півроку перевести дітям, жінці, свою зарплату. Зокрема, заробітчани у цьому році за перше півріччя перевели 10 мільярдів євро в Україну. Це більше, ніж ми продали сільгоспродукції за весь минулий рік. І тому єдина можливість. А водночас оці всі виїзди, трудова міграція, вона катастрофічно загрожує економічному майбутньому країни. Тому що немає людей. Попитайте роботодавців. Вони не можуть знайти кваліфікованого працівника. Тому що низькі зарплати, внаслідок цього риба шукає де глибше, а людина де краще. І тому їдуть де краще. От я хочу, щоб краще було в Україні. Тому ми добиваємося збільшення заробітних плат. 4 мільйони людей в Україні отримують мінімальну зарплату. Хай на оті 3700 гривень проживуть ті, хто призначав цю мінімальну зарплату. Тому що це сходити там пару разів на базар, в аптеку, заплати за комуналку, і вже нічого не залишається. Не розкошувати. Про все інше можна забути. Тому за нашими підрахунками мінімальна зарплата повинна бути 6 тисяч гривень на місяць. Наголошую, мінімальна зарплата. Тому що від мінімальної зарплати далі йде зростання по тарифній сітці, йде зростання середньої зарплати. Якщо мінімальна зарплата в Україні буде 6 тисяч гривень на місяць, середня зарплата орієнтовно буде 12-14 тисяч гривень на місяць. Ну це хоч щось. Порівняно із тим, що є сьогодні. Крім того, до мінімальної зарплати прив'язані мінімальні пенсії. 4 мільйони людей в Україні, пенсіонерів, які отримують мінімальну пенсію 1500 гривень на місяць. При тому, що багато з цих людей, більшість із цих людей, чесно працювали і мають дуже великий трудовий стаж. Але, наприклад, колишні колгоспники мінімальна зарплата була, внаслідок цього копійчана пенсія. Чорнобильцям не виконується закон про соціальний захист чорнобильців і не виплачується та пенсія, яка їм належить. І тому вони отримують копійчану пенсію. Прив'язка пенсії до мінімальної зарплати дасть підняти їм можливість пенсію на 1000 гривень у місяць. Тобто, якщо мінімальна зарплата буде 6 тисяч гривень на місяць, то мінімальна пенсія – це 40% від мінімальної зарплати. 2,5 тисячі гривень на місяць буде мінімальна пенсія. Сьогодні, нагадаю, 1500. Для людей, які отримують 1500, отримати додаткову пенсію 800 гривень, 1000 гривень – це дуже серйозно, тому що людина рахує кожну копійку, не доїдають, обділяють себе. І ветерани дуже важко живуть. Людина молода, яка має руки, ноги, здоров'я, ще десь підзаробить, знайде себе. Да? А куди діватися бабусям, дідусям, які здоров'я немає, які працюють на аптеку, які всі свої гроші тратять на лікування, які не можуть заробити, вони нікому не треба. Їхні діти десь поїхали, або, може, взагалі дітей немає. Держава їм дала 1500 гривень пенсії за 40 чи 50 років чесної роботи. Їм надзвичайно важко у сьогоднішньому світі, жорсткому такому. Тому я добиваюся, щоб їм перерахували пенсії і щоб робочим людям підняли зарплати. Тому що підвищення зарплат – це боротьба за пенсії нинішніх молодих людей, нинішніх працівників. Тому що, щоб вони не були на місці нинішніх пенсіонерів, які працювали і отримують копійчану пенсію через те, що мали низьку зарплату. Тому, коли нам влада розказує про пенсійну реформу, яка успішна пенсійна реформа, все це блеф і обман. Тому що єдиний успіх пенсійної реформи може бути в одному – в високій зарплаті. Коли висока зарплата, в людини буде в майбутньому висока пенсія. Причому зарплата легальна. Бо коли зарплату виплачують у конвертах, не оформляючи, нелегально, наприклад, на маршрутах, на базарах, на стройках, де люди працюють нелегально, не оформлені, вони все життя працюють, а в них не буде пенсії. Вони будуть жити на соціальну допомогу, яка становить половину від мінімальної зарплати – 800 чи 900 гривень. Нам це треба? Мені – ні. Мені точно не треба. Я не хочу, бо в мене в країні люди бомжували. Тому для мене ключове – це збільшення зарплат і перерахунок пенсій. Чому це важливо для економіки? Тому що це найкраща підтримка для бізнесу. Коли в людей є гроші, він піде в магазин, купить товар. Бо усі розмови влади про те, як вони допомагають бізнесу через дерегуляцію, приватизацію, всяку іншу хрень, все це обман.
найкраща допомога для бізнесу, щоб людей були гроші, щоб вони не рахували 3 копійки, щоб вони не купляли хліб з водою, а щоб вони масло купили, м'ясо раз на тиждень поїли, а не так, як сьогодні тільки на Різдво чи на Пасху їдять те м'ясо, і то не всі. І тоді в бізнеса будуть гроші, тоді вони будуть розвиватися, і тоді запрацює економіка. Тобто ключ до всього – це рівень достатку людей. Оце моя політика. Економічне зростання, подолання бідності, збільшення доходів людей і захист національних інтересів.